У Цулія у Ворохті змагалися лижники – і аматори, і професіонали, і дорослі, і діти підкорювали місцевий схил, аби продемонструвати свою лижну майстерність. Такі ворохтянські ігри в гірському селищі відбуваються вже втретє. Відроджують спорт у Ворохті місцеві активісти разом із спортивним клубом «Ворохта». Якщо б я сьогодні не проїхав цю трасу, я б цілий рік жити не міг. Завзятий лижник Ярослав Гута – медик за фахом. У свої 63 роки він на пенсії, серед основних хобі. Лижний спорт, каже, кататися заради задоволення – чудово, але от водночас і змагатися – ще краще. Основне не перемога, а участь – це брехня, бо мені потім голова болить і печалька, чого я все-таки хоч щось не виграв. Заради перемоги на трасу виходить і 8-річна Ніколетта. Щоб виграти перше місце. Габріель разом із друзями приїхав до Ворохти із Закарпаття. Їх теж об'єднує любов до спорту та бажання бути серед лідерів. Аби стати відомим горнолижником. Мені подобається спорт. Бігати, займатися. Перемагати, боротись за перемогу. Хочу мати досвід. Мене просто давали батьки, щоб я знала кататися на лижах, а потім мені це сподобалось. У Тетяни Олексюк значно менше досвіду, ніж у цих малюків. На лижі вона стала лише 2 роки тому, але, переборовши страх, теж вирішила взяти участь у змаганнях. Для неї вони перші, каже, перегони Гуцулія у Ворохті – чудова нагода відчути аматорам атмосферу перегонів. Лижі взагалі викликають хороші емоції, якісь позитивні, але зараз страшно. Змагання Гуцулія у Ворохті вже 3 роки поспіль збирають на одній спортивній трасі – лижників, аматорів та професіоналів. Цьогоріч їх близько сотні, розповідають організатори. Зібралася група ентузіастів і ми зробили змагання. Під егідою спортивного клубу «Ворохта» робили громадську організацію, яка займається відродженням лижного спорту в Ворохті. Хочемо повернути славу Ворохти спортивної, яка була багато років поспіль. Треба знати, що Ворохта – то одна із спортивних центрів, яка, як кажуть, зараз культивує і стрибки, і лижні двоборства, і гірськолижні лижі. І якщо наймолодшим учасникам лише 7 років, то найстаршим – за 80. Михайло Савчук – один із них. Розповідає, лижі стримують старість. Завдяки спорту почувається набагато краще, аніж його ровесники. Лижі дають якесь бажання, стимул. То всі покоління приймають участь у наших змаганнях, тому що це популяризація здорового образу життя.